вітаю з новорічними святами. Дошкільний навчальний заклад номер 18. Жила дружня родина, дід Панас, Одарка баба, і була в них курка рява. Новий рік на поріг, хочу з м'ясом я пиріг. Ми з тобою не депутати, грошей в нас не так багато. І картопля, і капуста, на столі буде не пусто. Ох, набридла пісна їжа, піду курку я зріжу. Багато з'їла вже зерна, а яєць вже все нема. Стигне ще її ти з'їсти, запроси спеціаліста. Може, грипом захворіла і нестися їй на сила. Честі курці цій багато, хочу голубцю... Хочу колоцю на свято. Піду ножа пошукаю, бо щось при собі я не маю. Ну за що ти, діти? Ну нема в мене яєць. Що робити? Як же діду догодити? Чарівне яйце, знаєш, снесла. І навіщо мені своє крите свиничко спасла? І навіщо мені оце золоте твоє яйце? Не засмажиш на омлет, не добавиш у котлети. Це яєчко не просте, а напевно чарівне. Що ж ми будемо з ним робити? Треба нам його розбити. Що за дзвін у вашій хаті? Будьте ви усі багаті. Та вже багаті. Добрий день, мої хлоп'ята, любі хлопчики, дівчата. Всіх вітаю я зі святом. Дід Мороз, це ж не малюки, ти все переплутав. Це відділо освіти працівники. Киньте в мене віснішки. Думав я то малюки. Речі бурені й блищать, хіба міг я їх пізнати. А в очах іскриться сміх, переплутати не гріх. З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю. Яйце відкриє чарівник. Без мене вам не обійтися. А ну-ка, золотко, відкрийся. Ой, щось не відкривається. Для того, щоб яйце відкрити, потрібно віршик розучити. А ну давайте всі разом допомагайте. Півник зранку в курнику буде сік. Кукаріку! Відчинись скоріш віконце, хай у хатку війде сонце! Досить спати на бочку, день настав. Кукаріку! Ой, ось і чудо сталося, дідусь! Рік півня ми чекаємо, і його ми виглядаємо. А зараз кожен з вас почує, що вам рік новий готує. Так. Щоб багатшала домівка, діти виростали, а онуків і правнуків у щасті зостали. Щастя вам усім бажаємо, радості і волі, щоб зазнали ви на світі хорошої долі. Незабаром Новий рік покладе на ваш поріг щастя і радості, і добра. Хай несе у вашу хату щастя і радості. А здоров'я вам несе, а здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг. З Новим роком вас усіх! Ми подякуємо дуже за такі гарні теплі привітання. Ну і від нас невеличкий смутний подарунок.